Good afternoon. Bonjour. At each meeting, Canada was clear, as we always are, that we will stand with Ukraine with whatever it takes for as long as it takes. And today, we're backing up this commitment with further support. We are shifting our approach to provide multi-year assistance, ensuring Ukraine has the predictable support it needs for long-term success. As part of this approach, I'm announcing $650 million in new military assistance over the next 3 years to supply Ukraine with 50 armored vehicles, including armored medical evacuation vehicles that will be built by Canadian workers in London, Ontario. First, Canada and Ukraine have agreed to engage with G7 partners to establish a working group of eminent persons who will provide advice on the seizure and forfeiture of Russian assets, including of the Russian Central Bank. Second, we're adding another 63 Russian individuals and entities to our sanctions list, including those complicit in the kidnapping of children and the spreading of disinformation. Сьогодні я разом з першою леді України, разом з нашою командою тут, у Канаді, аби особисто подякувати вам за всю надану Україні і українцям підтримку. І у час цієї війни, і у різні інші часи наші держави, наші люди отримують від Канади лише повагу, лише прагнення допомогти, лише довіру. І, будь ласка, знаєте, ми цінуємо таке ставлення. Ми дуже вам вдячні. Україна обов'язково буде це пам'ятати. І коли ми переможемо, а ми обов'язатися до підготовки пілотів для літаків F-16, дякую, Джастіне, сьогодні ми детально обговорили посилення нашого повітряного щита. Я подякував прем'єр-міністру за рішення його уряду закупити для потреб України нову партію ракет для систем ППО. Дуже своєчасно, з огляду на щоденні російські удари ракетами та іранськими шахедами проти наших міст, проти наших людей, проти нашої цивільної інфраструктури. Сьогодні ми отримали новий пакет оборонної підтримки, про це сказав Джастін вже, бойові броньовані машини та броньовані машини для евакуації. Дуже потрібно для наших поранених героїв. Дякую за це. Обговорили сьогодні нашу співпрацю у сфері. Next question, Kevin Gallagher. President Zelensky, did President Biden promise to send Ukraine long-range army tactical missile systems? Ми вдячні Сполученим Штатам Америки. Я думаю, ви розумієте, що при всій повазі до всіх наших союзників Сполучені Штати дають найбільшу допомогу. І саме ту допомогу, яка потрібна саме зараз, саме нашим воїнам на полі бою. І ми проговорюємо всі ті види і типи систем далекобійних, і не тільки артилерії, 155-й калібр, і не тільки, і різну допомогу, що стосується Air Defense Systems. Тому у нас багата комплексна розмова і робота зі Сполученими Штатами. На рівні, на різному, і security advisors, і на рівні міністрів оборони, і на нашому рівні окремо, bilateral, на рівні президентів. Я вважаю, що більшість того, що ми обговорювали вчора з президентом Байденом, я вважаю, що ми зможемо досягти домовленості і буде виконано. Так, питання часу, не все залежить від України. Тут є різні процеси. Merci beaucoup tout le monde. Merci beaucoup, c'est ce qui conclut la conférence. Thank you. This concludes our conference.